Спасибо. Это надо. У меня зверку. Одеський регіон, Одеська область, в тому числі місто Одеса, знаходиться в червоній зоні. Звичайно, багато є обмежень, але всі ці обмеження не будуть діяти, якщо колективи та ті, що приходять, торгові центри, ресторани та інші заклади, мають дві дози вакцини. В зв'язку з цим, мабуть, наш народ, наші мешканці зрозуміли і в суботу, неділю всі наші центри вакцинації, які працювали, а у нас їх працювало 10, вони були заповнені, перезаповнені. Це спостерігалось в першій половині дня. В другій половині дня вже в окремих центрах такої черги не було. І, звичайно, нам, знаєте, як говорять, перед екзаменом однієї ночі не вистачило. Звичайно, в понеділок і сьогодні вже вівторок спостерігаються черги, і ми це бачимо в наших центрах вакцинації, які працюють при центрах первинної медико-санітарної допомоги. Такі черги, як сьогодні, вони є, їх не було влітку, тому на рівні керівництва міста прийнято рішення, і ми з завтрашнього дня, зі середи, будуть працювати центри масової вакцинації, які розташовані в торгових центрах. Це на Середньофонтанський наш торговий центр і два центри на селищі Котовському і селищі Таїрова – сіті-центри. Тому я всіх мешканців міста Одеси запрошую, прийдіть на центри масової вакцинації, якщо не можете змоги чекати неділю або суботу, тому що ті центри, які при стаціонарних наших закладах, звичайно, вони не в змозі опрацювати і обслуговувати таку велику кількість саме для вакцинації. Крім вакцинації нашими сімейними лікарями проводиться робота по наданню первинної допомоги тим, хто захворів, в тому числі і ті, хто захворів ковідом. В зв'язку з цим, звичайно, є обмежений час, але центри працюють, всі центри забезпечені вакцинами. У нас сьогодні три вакцини – CoronaVac, AstraZeneca і Pfizer. І знову ж таки звертаюсь до всіх, приходьте і робіть вакцинацію, першу дозу, другу дозу, для того, щоб в першу чергу забезпечити своє здоров'я.